продовжуємо. Любомир Ферен, журналіст із ринку в студії. Знову кажу, привіт. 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 І читаю за Дубового тут, навіть якщо поверхнево пройтися, то його біографія просто, як це сказати по-журналістськи? Сногсшибательна. Сногсшибательна? Це русизм навіть, так? Так, можливо, і сногсшибательна. Насправді, зараз я буду посилатися на те, що говорили журналісти там. Ну, Володимир Немировський, це екс-керівник Одещини, 6 травня в коментарі ТСН назвав Дубового смотрящим та звинуватив його в подіях та трагедії, які сталися в Одесі 2 травня. Там навіть таке. Але цікава реакція самого Дубового на спілкування, я так розумію. Так? Щодо нашого чи Немировського, на фразу Немировського? Ні, щодо вашого. Ну, тоді, коли ми записували, було Олександра Федоровича в самому парламенті, він досить здивувався на наше запитання, коли ми почали говорити про його племінників, яке відношення вони там мають до «Укроборонпрому», до Київського бронетанкового заводу. Ну, він сказав, що, грубо кажучи, що наше питання є провокацією. Та я бачив. До там, певної міри. А після... Посилається на війну. Да, да. Він сам з Одещини, з Кілії, Одеської області. І всі гроші йшли, власне, я так розумію, через... Ні, частина грошей йшла за корпуси БТРів, вона йшла на компанію «Спецком'юг», яка має одеську прописку. А ця компанія реально робить щось подібне? Ні, на даному етапі... Чому тоді не Одеський завод дитячого харчування? Ну, грубо кажучи, зараз вже це конкретніше питання треба давати директору Київського бронетанкового заводу, якого вже взяло СБУ, було зараз, да? Екс-директор, виконуючи обов'язки Одеського заводу. І, грубо кажучи, ми коли з ним записали інтерв'ю, було ще таке неформальне спілкування зі мною, то якби він вже згодом, я почав розуміти ці обривки фраз, які він, грубо кажучи, говорив мені і казав, от ви думаєте, фірма в Одесі, вона ж вибрана не спроста. І так далі. Чому саме Одеса? Подумайте, чому саме в Одесі, в Одесу були перераховувалися кошти і так далі. Ну, напевно, вже потім ми, коли робили розслідування, ми пов'язали, Олександр Федорович був, він сам є з Одеси, компанія є одеська, і 12 мільйонів за корпуса БТРів були перераховані саме на цю ТОВ «Спецком'юг». Mm-hmm. Ну, і є відповідь самого Дубового відео, так? Да, є відповідь, але ще тут я би хотів наголосити, що перед виходом сюжету, він вийшов був 30 липня, буквально 2 дні, наскільки мені відомо, був чи візит, чи телефонний дзвінок керівництву Першого національного каналу, щоб якось вплинути, щоб сюжет не вийшов, або якось, не знаю, якось згладити кути, які в ньому були. Знову-таки таке хибне уявлення, тобто якщо показую Перший національний, це загрожує, якщо всі решта показують, це не загрожує. Та? Ну, подивимося, давайте відповідь тоді самого Дубового. Вона не маленька, але варто її подивитися. Сюжет, который сделало громадское телевидение о моей якобы причастности к разворованиям на бронетанковом заводе, носит чисто провокационный характер. Потому что я как раз один из тех депутатов, которые являются одним из активных участников помощи нашим ребятам на передовой. Как деньгами, так и спецсредствами. И только на позапрошлой неделе я и мои помощники отправили нашим бойцам касок и бронежилетов на более чем 330 тысяч гривен. И это не первый и не последний раз. Поэтому мне стыдно за журналистов, которые готовили этот сюжет, потому что это как минимум не профессионально, а как максимум заказуха. Объясню почему. Когда ко мне подошли журналисты в Верховной Раде, то я им ответил на все поставленные вопросы. Ну, во-первых, я ни разу физически не был на этом заводе. Я ни разу не встречался с руководством этого завода и даже не знаю этих людей в лицо. Касаемо моих племянников, я сказал так, что да, такие ребята у меня имеются. И слава Богу, у нас большое родство, и Бог мне дал 26 племянников. И знать каждый, где находится и чем занимается, такой роскоши себе пока позволить не могу. Но поскольку есть какие-то домыслы, то я готов и сам разобраться, и журналистов просветить в вопросах, связанных с моими родственниками. Как оказалось, что да, действительно, ребята были на этом предприятии и даже встречались с руководством, но совсем по другим вопросам и от другой компании, чем то, о чем идет речь в этом сюжете. И этому есть официальное подтверждение, есть официальные доверенности от предприятий, которые они представляли. Касаемо того, что журналисты не могут к ним дозвониться на мобильные телефоны, я объясню. Ну, во-первых, сейчас лето, но если нужно, я их найду сам и состыкую. Но, как я понимаю, сюжет уже был готов и на выходе, и никто не собирался скрупулезно изучать этот вопрос. Намного проще на основании пропусков на заводе,
свидетельства каких-то анонимов о якобы связи руководства завода с молодыми людьми, сделать односторонний вывод. Когда я узнал о готовящемся провокационном сюжете, я набрал по телефону авторов этого сюжета и попросил со своей стороны дать свои объяснения для полной объективности картины во избежание дальнейших каких-то разбирательств. На что мне ответили, что не имеет уже никакого смысла, так как сюжет уже залит, и менять его никто не будет. Относительно правовой и юридической точки зрения, то их юристы все проанализировали и сказали мне, что так как нету прямых обвинений в мой адрес, то они не боятся разбирательств в суде. Поэтому мне как гражданину, патриоту своей земли и просто как человеку стыдно за нашу журналистику, которая руководствуется не объективными фактами, а домыслами, догадками в интересах рейтинговости своих каналов или еще кого-то. Украина вступила в активную фазу предвыборной кампании. Відповідь можна йому дати? Так, через громадське, як він нас називає. Називається воно громадське, а не громадське. Це перше. Друге, рейтинги нам до одного місця з великим рахунком, тому що ми не рейтингами керуємося, а професійною своєю роботою на користь громади і суспільства. І питання, коли політик говорить про те, що він на 300 тисяч допоміг українському війську, хоче спитати, а де 30 мільйонів, про які йшлося в розслідуванні, і просто поверніть різницю. Все. Я все сказав. Ну, після цього ми ще спілкувалися, були з Олександром Федоровичем, я особисто розмовляв з ним був по телефону, і ми якби з ним домовилися, це вівторок, здається, було цього тижня, вже через тиждень після виходу сюжету, що ми готові з ним зробити розгорнуте інтерв'ю по Київському бронетанковому заводу і по тому, що там робили його племінники. Він, в принципі, погодився був цього тижня, він сказав, можливо, з нами сконтактується, але ми досі чекаємо, так що хочемо сказати, Олександр Федорович, ми досі готові розставити всі крапки над «і» і дати вам слово, велике розгорнуте інтерв'ю. Ну, тут цікава ще ситуація по, власне, поведінці політика, який тікає в парламенті, потім записує таке звернення, де, не знаю, був у нього суфлер, не було суфлера, але так от по пам'яті, склавши руки, це, ну, таке суто така абсолютна поведінка українського політика, типового, який, я зараз не буду говорити про його лексику, тому що я її не знаю, та, Олександр Двова. Но вони завжди щось трути рішають. Я про депутатів. До людей, які наближені до депутатів, тим більше з одеським походженням і так далі. Тут, що називається, no comments, якщо ви хочете на пряму розмову, то приходьте, так, дійсно, тут журналісти слідства інфо можуть прямо в студії, там, з іншими журналістами громадсько провести з вами діалог і будете викладати свої аргументи не через відеозаписи, через програми, а спростовуючи в той чи інший спосіб інформацію. От таке запрошення. От. Таке от продовження було розслідування слідства інфо з приводу Київського бронетанкового заводу, і воно, це був резонансний досить матеріал, і про нього писало дуже багато інтернет-видань, і зрештою показали, і бачимо, що є реакція ось така. Очікуємо на іншу реакцію. Дякую колезі за участь у програмі. Нам ще цікаво, яка, в принципі, реакція буде, який результат, тому що унікальність того розслідування в тому, що ми його робили паралельно із військовою прокуратурою, і Службою безпеки України. Тобто, ви бачили пана Леоніда Шоломицького, нам вдалося записати буквально за 2 чи 3 дні до того, як його затримала була Служба безпеки України. Ми сюжет показали, а тепер буде цікавий вердикт як і військової прокуратури, так і Служби безпеки України. Оце найбільше, саме який результат вони дадуть. Яке рішення приймуть? Оце найбільш цікаве. Ну, подивимося. Не журналістське розслідування, грубо кажучи, офіційних органів. Ну, офіційні органи дуже часто дають відповіді на питання, на які ображаються не лише політики, а і подекуди медійні там, бізнесмени. Коли там, у нас вже був прецедент, коли образилися колеги, не буду називати зараз навмисно телеканал, але СБУ на нього накопало набагато більше інформації. Власне, журналісти слідства інфо спиралися на інформацію, яку офіційно оприлюднило вже СБУ, а вони надсилали потім запити в комісію журналістської етики, в прокуратуру, на перший національний знову таки. Працюйте. Дякуємо. Дякую вам.